ці роботи. Воно не повинно бути в коробках, десь залежане, на складах. Люди повинні бачити, чому ні? Якщо люди, дивіться, яка красота, якщо люди розуміються у творчості, їм подобається мистецтво. Привіт, Торонто! Я Анна Мовчнюк і наразі я знаходжуся в своєму рідному та улюбленому місті Києві. Як багатьом уже відомо, в рамках конкурсу «Міс Українська Канада» кожна фіналістка готує свою соціальну ініціативу, спрямовану на можливу співпрацю України з Канадою або на підтримку якихось ідей в Україні. Сьогодні в мене дуже чудовий і радісний день. Ми знаходимося на благодійному заході, який відбувається в цьому парку Шевченка за мною. І захід, він покликаний на те, щоб привернути увагу до творчості саме діток з фізичними вадами і обмеженими можливостями. На цьому фестивалі анонсували один невеличкий, але дуже потрібний соціальний проект «Крила надії», де дітки з обмеженими можливостями, які гарно малюють, які мають творчі таланти, зможуть свої роботи направити до Канади. В рамках свого соціального проєкту «Крила надії» я буду присвячувати свій вільний час для того, щоб організувати благодійний аукціон-продаж творчих робіт дітей, які займаються в арт-студії «Дімко», для того, щоб їх реалізувати у Канаді і на вилучені кошти зробити щось дуже добре для цієї арт-студії і особисто для кожної дитини, яка створила цей, на мою думку, шедевр. Тому що роботи дуже чудові, вони прекрасні, вони наповнені. І за кожним проєктом є маленька душа, яка мріє, яка надіється, яка творить і яка хоче бути почута.